70% шляху до нашої перемоги подолано, так вважає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І все більше думок сходяться на тому, що наступний рік буде вирішальним. А 30% шляху, що залишається пройти, якраз припадають на зиму та весну. Значить, можна вважати, що ця зима буде підготовчою до вирішальної битви. Але якою Україна вступає в цю зиму? Чи маємо ми запас міцності, якщо допомога союзників послабше? Чи маємо ми важелі, щоб цю допомогу пожвавити? Що дасть світові зустріч Байдена та Сі? І головне, яким напередодні цієї вирішальної для нас зими є демократичний та цивілізований світ? Це траєкторія. Саме тут ми розповідаємо, як події розвивалися в динаміці. Полетіли! Може тривати ще довго. Країна-терористка і далі хаотично обстрілюватиме наші території. Такий прогноз дав очільник української розвідки Кирило Буданов. Він вважає, що Росія не підписуватиме жодних договорів із Києвом та коаліцією союзників. За прогнозами Буданова, є ризик повторення японсько-російського сценарію. Формально держави перебувають у стані війни з 1945 року, оскільки мирного договору про статус Курильських островів так і не підписали. Водночас головний український розвідник наголошує, територіальні апетити агресорки задовольняти ніхто не збирається. І хоча війна виснажила економіку РФ ще не до кінця, втома серед росіян зростає. У РФ стрімко скорочується населення, тому Путін невдовзі відчує брак гарматного м'яса. Додається до проблем і масштабна криза з пальним та різке подорожчання продуктів і послуг. Але це все квіточки. Реальні проблеми, за словами Буданова, росіяни відчують уже у 2025-му. Тим часом надавати і далі оборонну допомогу Україні, яка відбиває повномасштабну військову агресію нової осі зла, повністю відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки. Про це під час свого американського вояжу заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. І у Штатах він провів низку зустрічей із членами обох палат Конгресу, а також спілкувався із представниками українського кокусу в Палаті представників та Сенаті. Важливо невідкладно розглянути бюджетний запит адміністрації президента Байдена про фінансування додаткових витрат на допомогу Україні. На цьому наголосив Андрій Єрмак. І запевнив, що наша держава прагне перейти на самостійне виробництво найбільш затребуваної продукції військового призначення. Ну а ще Андрій Єрмак розповів американцям про нагальні потреби Сил оборони України. Зокрема, йдеться про далекобійні системи, артилерію, боєприпаси, танки та іншу бронетехніку. Керівник Офісу президента звернув увагу, що з наближенням зими Україна очікує на посилення російського ракетного терору, а тому потребує посилення протиповітряного захисту. Що тим часом відбувається в головного союзника України? Сьогодні, 17 листопада, американський уряд міг зупинити роботу. А тому Палата представників знову ухвалила тимчасовий бюджет, щоби запобігти шатдауну. Але в ньому теж немає коштів на підтримку України та Ізраїлю. Документ вже затвердив Сенат і його підписав президент Джо Байден. Законопроєкт до 19 січня продовжує фінансування пріоритетних напрямів. Зокрема, військового будівництва, справ ветеранів, транспорту, житлового будівництва і енергетики. Решту профінансують до 2 лютого. А ось об'єднаний пакет законопроєктів, у якому, зокрема, і допомога Ізраїлю, Україні, Тайваню та посиленню кордону, Сенат планує розглянути після Дня подяки. Його американці святкують 23 листопада. Про це повідомив лідер сенатської більшості, демократ Чак Шумер. Він наголосив, законодавці дуже наполегливо над цим працюють. Це буде дуже важливим пріоритетом, щоб всі 4 законопроєкти були ухвалені. І всі 4 мали двопартійну підтримку в Палаті представників. Водночас конгресмен-республіканець Дон Бейкон заявив, що в Палаті представників загалом уже знають, що робити із законопроєктом про допомогу Україні та скільки грошей хочуть виділити Києву. На його думку, розгляд може відбутися у грудні.
І тут виникає запитання, чому так затягується надання допомоги Україні? Адже протистояння російської агресії має двопартійну підтримку в США. Справа у підходах до ухвалення документа. Президент Джо Байден намагається переконати Конгрес підтримати допомогу як Україні, так і Ізраїлю. І затвердити новий пакет допомоги обсягом 106 мільярдів доларів, понад 61 мільярд з яких має піти на допомогу Україні. Але новий спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, наполягає, щоб пакети допомоги Україні та Ізраїлю Конгрес розглядав окремо. Натомість пропонує об'єднати український пакет із асигнуваннями на безпеку кордону із Мексикою. Ну а Конгрес Сполучених Штатів має якнайшвидше схвалити запит Білого Дому на допомогу Україні, щоб запобігти серйозним наслідкам для її оборони. Таке заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван. Він наголосив, що хоча наразі Вашингтон усе ще здатний надавати військову допомогу, про яку просить Україна, повне фінансування забезпечить послідовність та ефективність цієї підтримки. Із кожним тижнем повністю фінансувати те, що ми вважаємо за необхідне, щоб надати Україні інструменти та можливості, яких вона потребує, щоб захищати свою територію і надалі просуватися вперед, стає все складніше і складніше. Вікно можливостей для нас закривається. Джейк Саліван також заявив, що інтереси Сполучених Штатів можуть постраждати, якщо уряд не схвалить пакет допомоги Україні. Без нього можливості США підтримувати нашу країну скорочуватимуться. Саліван наголосив, що в Конгресі знайдеться достатньо голосів, щоб підтримати запит президента Байдена на виділення коштів для України та Ізраїлю і Індо-Тихоокеанського регіону та і зміцнення кордону теж. І це лише питання часу. Але будьмо реалістами, під час війни допомога потрібна вже зараз, якщо не навчора. І це насправді дуже важливий момент для розуміння, чому відбувається те, що відбувалося. Але, і тут я хочу ще раз наголосити, ми ж мали бути до цього готовими. Адже про те, що в Сполучених Штатах ситуація з наданням допомоги, точніше, з голосування в Конгресі виникне от така складна для нас, ми б це говорили ще півроку тому. І тому я дуже сподіваюся, що наше військово-політичне керівництво зрозуміло, що воно зараз має їхати в Сполучені Штати, і от керівник Офісу Президента, він був у складі делегації, яка була, власне кажучи, в Штатах і наголошували там нашу позицію. Я просто до того, що, сподіваюся, у нас є на наших відповідних складах, сховищах є і снаряди, і кулі, і все інше, для того, щоб і далі стримувати російську агресію. А допомога, вона буде, але трошки запізнення. Так, це неприємно, але, скоріш за все, це правда, це реальність. З одного боку, знаєш, справді дуже сподіваємось на те, що наш Залужний, він підготувався до такого сценарію, тому що всі ми розуміли, що вибори у Сполучених Штатах наближаються, і якісь маніпуляції, якісь міжпартійні стички все ж таки будуть у Сполучених Штатах, і це загрожує, власне, питанням допомоги для України. З іншого боку, дивись, приклад Ізраїлю. Вони використовують досить немало снарядів, вони використовують все, що їм потрібно. Так? І вони, ти бачив десь, щоб вони нарікали на те, що ну, не надходить у це, не ухвалюють пакет, який потрібен допомоги Ізраїлю. Ти ж розумієш, масштаби різні. Ну, справді. Ну, масштаби то різні, але ж... Значить, і снарядів потрібна теж зовсім інша кількість. Але в той же час ці два пакети пропонували розглядати разом – Україні і Ізраїлю. Ну, ні, давай заради справедливості все ж таки скажемо, що коли тільки починалися розмови, що об'єднають пакет допомоги Ізраїля та Україні, коли тільки почалися про це розмови, одразу у нас, принаймні тут, вдома, ми почали кричати, що це неправильно, вони хочуть нас об'єднати, хочуть ці наші гроші, снаряди, в тому числі, віддати Ізраїлю. І коли розумні люди казали, зачекайте, це ще було за старого спікера Конгресу Сполучених Штатів, ще за його керівництво Конгресом це відбувалося. І коли розумні люди казали, це ж робиться навмисно для того, що якщо раптом зміниться керівник і це голосування буде ставитися, то
американці не можуть не допомогти Ізраїлю. Давай ще раз нагадаємо. Ну, але почекай, досі затримують і рішення по Ізраїлю, і по Ізраїлю теж. І досі. Це зайвий раз свідчить про те, що тут питання не тільки до України. Тому що, знаєш, давай так, якби це стосувалося тільки України і України, і, наприклад, грошей не давали б нам, Ізраїлю дали, а нам би не дали. І одразу що ми почули би? А ми почули би це волання, що все, зрада, Україну зливають, залишають без підтримки. Ні, це питання не в нас. Це питання виключно в тому, що є внутрішня політична боротьба у Сполучених Штатах, яка, на жаль, зробила заручником і, до речі, нас, і Ізраїль, в тому числі, і, до речі, Тайвань. Про який, про цей Тайвань, ішлася мова, в тому числі, під час зустрічі Сі Цзіньпіна та Джо Байдена. Ми про це ще з тобою поговоримо. Чого ти починаєш заздалегідь? Анонсую. Тобто це велике коло питань, які треба піднімати зараз. І не можна казати, що в даному випадку, так, ми є заручниками, але, на превеликий жаль, ну, це реальність, до якої ми мали бути готові, тому що півроку до цього ми казали, що будуть проблеми, будуть затримки. Знаєш, з одного боку, хай нібито ми мали би бути готові, але з іншого боку ми розуміємо, що ми щодня використовуємо, я не знаю точної кількості, але сотні снарядів, так, тисячі. Ми використовуємо тисячі снарядів, ми техніка горить, навіть там 100 метрів відвоювати на фронті, це нам дуже дорого коштує і в плані техніки, і в плані озброєння, і в плані снарядів, в плані всього. І найголовніше в плані людських життів, так? Саме і так. Якщо раніше, ось раз на два тижні, оцей пакет допомоги надавався від Сполучених Штатів від 300 до 500 мільйонів доларів, то 3 листопада він становив всього 125 мільйонів доларів. І наступний транш, так би мовити, взагалі може нам надійти не раніше другої половини грудня. Це якщо вони врешті-решт про щось там проголосують. Це є проблема. І це реальність, знову ж, до якої ми мали бути готові. Тому, я не можу з тобою погодитися на 100%, що ми мали бути готові. Тому що все-таки наші партнери, наші, я не можу назвати союзниками, так? Тому що я теж дотримуюся думки про те, що у нас є партнери, але немає поки що союзників. Тому що союзники будуть тоді, коли нога цих солдатів стане на нашу землю. І разом із нами буде воювати проти Росії. Добре, так, почекай, а що Ізраїль? Ізраїль обіцяли, Сполучені Штати підготували людей, які врешті мали вирушати в Ізраїль, ну, військових. Вони є там, але вони ще не перетнули кордон з Ізраїлем. Ну, не перетнули, але вони готові це зробити. Ти чув хоч одну державу, яка готова прийти і життями своїх солдатів нам допомагати? Ізраїль має статус союзника, стратегічного союзника в регіоні зі Сполученими Штатами. Вони мають статус союзника. Так, у нас і немає союзників, я тобі про це і кажу. Просто чому я кажу, що ми до цього мали бути готові? Тому що якщо ми готові, значить ми зробили якийсь певний запас. І давай будемо сподіватися, що так і він було. Справді так. Є. Тим часом рухаємося далі. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак зустрівся в Вашингтоні з радником лідерів США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Як зазначив Єрмак, українська армія відвоювала майже 50% раніше окупованих територій. Однак сьогодні чисельність російського угруповання в Україні втричі більша, ніж на початку повномасштабної агресії. Тому для нашої країни важливо зберегти міжнародну підтримку. Ну і крім того, на зустрічі йшлося про захист зернового коридору в Чорному морі, попри численні повітряні атаки РФ на українську портову інфраструктуру. Коридор і далі працює завдяки взаємодії з партнерами України. Радники західних лідерів запевнили, що підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб досягти справедливого миру. Спільну допомогу Україні обговорили держсекретар США Ентоні Блінкен та новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Річ у тім, що цього тижня у британському уряді сталися перестановки. Зокрема, новим міністром закордонних справ став Девід Кемерон, котрий із 2010 по 2016 роки був прем'єр-міністром. Перестановки у Кабміні мають зміцнити команду Ріші Сунака, щоб ухвалювати довгострокові рішення. І, до речі, новопризначений міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон здійснив неоголошений візит до України, зустрівся із українськими урядниками та відвідав Одесу.
запевнив, що Лондон і надалі надаватиме Україні моральну, дипломатичну, економічну, але передусім військову підтримку. І не лише цього та наступного року, а стільки, скільки це буде потрібно. За словами британського міністра, Ерефія вважає, що може перечекати цю війну, і Захід зрештою перемкне увагу на щось інше, але це не так. Тим часом європейці не встигають підтримати нас так, як самі ж обіцяли. Країни Європейського Союзу не зможуть до кінця року поставити Україні обіцяний мільйон артилерійських снарядів. Про це повідомив очільник євродипломатії Жозеп Борель. За його словами, Євросоюз закінчив першу частину плану постачання, коли Україні передавали снаряди, що вже були в арсеналах країн-членів блоку. Загалом близько 300 тисяч. У другій частині плану йдеться вже про артснаряди, які виготовляють у країнах Євросоюзу. Майте на увазі, що європейська оборонна промисловість багато експортує. Близько 40% продукції експортують до третіх країн. Тому не бракує виробничих потужностей, а вони відправляють свою продукцію на інші ринки. Тож, можливо, ми маємо спробувати перенести це виробництво на пріоритетне, яким є українці. Нарощувати підтримку України закликає і генсек НАТО Єнс Столтенберг. Із цим меседжем він виступив перед діловим сніданком у межах Ради міністрів ЄС. Переговори з агресором неможливі, тому потрібно показати Путіну, що він не переможе на полі бою, заявив Столтенберг. Я очікую, що під час зустрічі ми розглянемо ситуацію в Україні, де тривають інтенсивні бої. Ситуація на полі бою є важкою, і це робить навіть більш важливим продовження та нарощення нашої підтримки для України. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти. Україна має зберегтися як суверенна незалежна держава в Європі, і це в наших інтересах підтримати Україну. І ще один виклик – це виділення коштів на військову допомогу від Євросоюзу. Що ж там відбувається? Давайте спробуємо пояснити. Отже, в Брюсселі затягуються переговори щодо створення спецфонду в межах Європейського фонду миру на 20 мільярдів євро для допомоги Україні. Рішення, очевидно, ухвалять під час затвердження багаторічного бюджету Євросоюзу в саміті в грудні. У жовтні міністри закордонних справ не домовилися про наступні 500 мільйонів із вже наявних коштів фонду миру. За інформацією ЗМІ, рішення блокувала Угорщина. Прем'єр-міністр Віктор Орбан після того заявив, що хотів би, щоб до Будапешта приїхала українська делегація. Ну а за цей час змінилася влада і в Словаччині. Там прем'єр-міністр Роберт Фіцо теж виступає проти військової допомоги Україні. Хоча на своєму першому євросаміті Фіцо підтримав висновки з обіцянкою підтримки України. Але це рішення викликало невдоволення його більш радикальних коаліційних партнерів. Окрім того, Фіцо обіцяв не перешкоджати передавати Україні словацьку зброю за вже укладеними контрактами. Власне, через це країни Євросоюзу обговорюють варіант фінансування військової допомоги для України за участі не всіх країн-членів. Якщо запланований формат не вийде погодити, про таке повідомив міністр закордонних справ Литви. Є пропозиції, щоб країни, які не хочуть брати участь, могли цього не робити. Замість них це зроблять інші. Саме так. А ось Німеччина обіцяє Україні ще більше озброєння. Берлін хоче подвоїти військову допомогу Києву в наступному році із 4 мільярдів євро до 8. Такі наміри підтвердив міністр оборони Борис Пісторіус. Але питання має затвердити бюджетний комітет Бундестагу. Німецький урядовець наголошує, збільшення підтримки Києва буде сигналом, що Берлін не залишить Україну на самоті із агресором. Особливо в час, коли частина світової уваги спрямована на Ізраїль. Це реакція на усвідомлення того, що засоби, які ми виділили цього року, були швидко вичерпані. Ми не хочемо опинитися і наступного року в ситуації, коли нам доведеться висувати додаткові вимоги, коли це буде важливо. Німеччина вже оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Він охоплює різноманітне обладнання від танків до захисних окулярів. Також Берлін планує до кінця року передати ще дві системи протиповітряної оборони «Іріс-Ті».
Окрім того, говорять, Україна уклав із компанією «Rheinmetall» контракт на постачання систем «Леопард-1», зокрема 25 основних бойових танків «Леопард-1А5», 5 броньованих евакуаційних машин та 2 танків для навчання водіїв. Постачання має відбутися вже наступного року. Нині системи на капітальному ремонті. Концерн також заявив, що готовий поставити ще 20 БМП «Мардер», щойно отримає відповідне замовлення. До речі, ти знаєш, що найсвіжіша новина про те, що не вдалося затвердити оцю статтю бюджету Німеччині з цим подвоєнням допомоги до 8 мільярдів для України. Це буквально сьогодні трапилось. Ну, це може, знаєш, нагадувати такий собі сніжний ком, який просто котиться, він все більше, більше і більше, він з негативних новин. Напевно, нам треба теж навчитися сприймати такі негативні новини і розуміти, що якщо новина сьогодні негативна, не значить, що завтра вона буде такою ж самою. Я просто хочу нагадати про ту ж саму Німеччину, про яку ми зараз говоримо. Давай нагадаємо нашим глядачам в тому числі, що на початку повномасштабного вторгнення Росії, тобто в лютому минулого року, Німеччина нам постачала шоломи, навіть не зброю. І от за цей час, от яка відбулася еволюція за цей час, тепер вона нам постачає танки, вона нам готує постачати, скоріш за все, і F-16, бо першими теж можемо побачити саме з того боку. Вони перші сказали, що, ну, напевно, треба давати. Тож, поки вони що зволікають з Таурусами, ракетами типу Storm Shadow, але це теж ненадовго. Еволюція відбувається. І якщо сьогодні ми почули, що не вдалося затвердити бюджет, певну статтю, певна програма не відбулася, це не означає, що там є зради, і треба одразу шукати все пропало. Ну, ти знаєш, ніхто не шукає зради, просто в Сполучених Штатах вони затвердили цей тимчасовий бюджет, коли за допомогу Україні будуть голосувати невідомо. В Німеччині вони через теж свої внутрішні якісь справи не затвердили подвоєння бюджету. Хоча, ну, варто, звісно, зазначити, що Німеччина цього року друга після Сполучених Штатів за допомогою Україні. Це правда. А стосовно Таурусів, у них така дуже запальна суперечка точиться в Німеччині. Одні кажуть, що давайте їм вони там ізолюють Крим, зможуть відрізати постачання і відвоювати Крим, а інші кажуть, ні, не дамо, тому що вони будуть стріляти в Росію, давайте обмежимо взагалі дальність польоту цих ракет. Тому у них ще стосовно цього, ну, не факт. Але відбувається дискусія, але я тільки що навів приклад, як вони нам від шоломів дійшли до танків. І це серйозна еволюція, якщо тим більше врахувати, що Німеччина має певні травми свої моральні, психологічні, етичні, врешті-решт, після Другої світової війни. Вони чомусь вважали, що вони винні Росії. Ну, тобто вони вважали, що вони мають спокутувати свою провину за свої дії під час Другої світової війни чомусь перед Росією. Оце мені взагалі мало зрозуміло. Ну, не перед Україною, яку вони два рази руйнували. Сказати. Тому що тоді, нібито як зараз Росія себе оголосила правонаступницею Радянського Союзу. Правонаступницею перемоги. А з ким вони, власне, воювали? Ну, тобто, і воювали з Радянським Союзом. Саме так. Ну, тобто, а Росія себе оголосила правонаступницею перемоги у Другій світовій війни. Тобто, взагалі не маючи ніякого стосунку до неї. Ну, принаймні, юридично. Тож, німці мають свої певні проблеми, але давай про це теж скажемо, що от уряд Ангели Меркель, який був, починаючи і в 2004 році, і в 2014 році, він врешті-решт зовсім відрізняється від того уряду, який зараз є. Уряд Олафа Шольца буквально за рік досягає таких успіхів і таких дипломатичних проривів, яких не було задовго. Ну, з цим я точно можу погодитися. Тому будемо чекати навіть на позитивні новини. Аналітики зазначають, що це два різних полюси. Фактично, уряд Шольца і уряд Ангели Меркель. Ну, і крім того, я ще хотіла додати до попередньої твоєї тези, те, що от вони нібито почувають таку якусь провину перед Росією, призвело до того, що в них в уряді тоді була величезна кількість російських лобістів, відкритих, проплачених політиків, і це, звісно, було просто... Ціна. Не можна було собі уявити, що до чого це могло призвести врешті. До чого? Ну, останнє соцопитування, яке відбувалося, до речі, в цьому році в Німеччині, німців запитали, якби Росія напала на вас, ну, тобто на Німеччину, чи готові б ви були б зі зброєю в руках захищати свою країну? Знаєш, скільки людей відповіли схвально, що так, готові зі зброєю захищати Німеччину?
там щось біля 10%. Все. Так, тобто почекай, Німеччина так, просто здалася. Взагалі-то стара Європа не готова зі зброєю боронити себе. І це не сьогодні, не вчора це з'явилося, розумієш? Хто войовничий у нас? Ми, Україна, так, войовничий народ. Хай ще поляки. Поляки теж будуть відстоювати свою незалежність однозначно. Ну, хто ще? Мені здається, питання не в войовничості, а в тому, що стара Європа, вона звикла домовлятися грошима. Вона звикла відкупатися, вона звикла всі питання, всі проблеми вирішувати, просто дати гроші. Ну, дати гроші тут не вийшло. Не вийшло, тому що вони не розуміють, що вони в даному випадку воюють не з такою ж цивілізованою країною, як вони самі, а з дикунами, яким, ну, вибач, гроші, ну, розграбували. Причому мені дуже дивно, враховуючи, що у Німеччини є досвід того, як радянські солдати в 45-му році, що вони робили серед звичайних цивільних людей в Німеччині. Ну, як бачиш, історія доводить, що пам'ять триває недовго, і історія мало кого чому вчить. Сподіваємося, що це теж закінчиться, тому що врешті ми маємо вчитися на помилках і маємо вчити уроки історії. Не вчать уроки історії нічому деяких політиків з Румунії. Цього тижня в Румунії українські пілоти розпочали навчальні пілоти на винищувачах F-16, попри те, що певні є і розбіжності. Принаймні, в мережі з'явилися фото з такими підписами. Як повідомляють Deutsche Welle, триватиме навчання півроку. Компанія Lockheed, яка виготовляє ці літаки, надала інструкторів і технічний персонал для підготовки. Хоча речник повітряних сил Юрій Ігнат уточнив, поки що цей центр тільки почали будувати, а до початку навчань ще далеко. Екс-директор Центрального розвідувального управління США Девід Петріус переконаний, що Україна може отримати F-16 вже взимку. Він твердить, що українські пілоти надзвичайні і дуже швидко вчаться. Україна має перейти в стратегічну оборону, щоб виснажити Росію. Такий основний меседж в статті у Wall Street Journal. Американські аналітики вважають, що ситуація на українському фронті зайшла у глухий кут. Мовляв, немає такої зброї, яка могла би переломити хід війни. А жодна зі сторін не здатна до великого прориву. Тому військові експерти дійшли висновку, відбиваючи російські наступи, ЗСУ могли би завдати окупантам вагоміших втрат, при цьому зберегши життя власних воїнів. До слова, схожий підхід Україна застосовувала в Авдіївці. Маючи мізерні територіальні здобутки, агресор зазнає там суттєвих втрат. Збройні сили України сподіваються виморозити росіян із тимчасово окупованих територій із настанням дощів і морозів. У сухопутних силах зазначають, за такої погоди зменшиться кількість застосування як авіації, так і ударних дронів. А також уповільнюється рух техніки. Натомість артилерія й далі працюватиме. Тож основне завдання – перебити шляхи постачання тилової та передової позиції окупантів. Утім, 2024 рік стане вирішальним у війні проти Росії. Наближається переломний момент. Такий прогноз зробив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Каже, контрнаступ ЗСУ набирає обертів. Українські воїни вже закріпилися на лівому березі Херсонщини. Ми знаємо, як домогтися перемоги, але потребуємо ще більше зброї, резюмував політик. Тим часом ворог розпочав нову спецоперацію фейків. Цього разу кремлівські пропагандисти запустили інформацію, буцімто російські війська виходять із тимчасово окупованих територій Херсонщини, щоб перегрупуватися. У Центрі національного спротиву кажуть, наразі жодних рухів сил ворога не зафіксували. Окупанти навмисно поширюють неправдиву інформацію, щоб відвернути увагу нашого війська. Але все обернулося бумерангом. Фейк росіян вдарив по них самих. Речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк повідомила, що після заяв про відхід із Херсонщини в армії окупантів почалася паніка і посилився розбрат. Такими кидами Кремль намагається виміряти спосіб реагування наших сил. Та завдяки виваженій реакції українського командування фейки росіян вплинули лише на них самих. Головною геополітичною подією цього тижня стала зустріч президента США Джо Байдена з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Очільник Білого Дому заявив, що перемови були конструктивними і продуктивними. Лідери домовилися, зокрема, відновити військові зв'язки та боротьбу із наркотиками.
Китай припинив військовий діалог після того, як спікер Палати представників США Ненсі Пелосі відвідала Тайвань у 2022 році. Відповідаючи на запитання, чи довіряє він Сі, Байден відповів, що керується приказкою «довіряй, але перевіряй». І Байден знову назвав Сі диктатором, хоча і уточнив, що він диктатор у тому сенсі, що керує комуністичною країною. На ці слова відреагували у Міністерстві закордонних справ Китаю, назвали їх безвідповідальною політичною маніпуляцією. А раніше американський лідер вже порівнював Сі із диктаторами. Це сталося в червні у Каліфорнії під час політичного збирання коштів. Тоді Байден згадав реакцію Сі на винищувачі США, що збили китайську повітряну кулю в лютому. На переговорах лідери двох наддержав обговорювали питання війни Росії проти України та ситуацію у секторі Гази. При цьому ані Байден, ані Сі не розкрили жодних подробиць. Ми з президентом Сі також обмінялися думками щодо низки регіональних і глобальних питань, зокрема щодо відмови Росії зупинити жорстоку і агресивну війну проти України та конфлікту у Газі. Каменем спотикання між двома державами і надалі залишається Тайвань. Цей острів Пекін вважає відколотою частиною Китаю. Сі Цзіньпінь сказав Байдену, що Сполучені Штати повинні вжити реальних дій, щоб виконати своє зобов'язання не підтримувати незалежність Тайваню. Китай, зрештою, досягне воз'єднання і неминуче досягне, сказав Сі. В свою чергу Сполучені Штати стурбовані діями КНР, виключаючи питання громадян США, які були затримані і яким було відмовлено у виїзді про права людини та про події у Південно-Китайському морі. Байден також наголосив на важливості миру і стабільності у Тайванській протоці. Слухайте, я повторив те, що я сказав, коли став президентом. Те, що казав кожен попередній президент останнім часом, що ми дотримуємося згоди щодо політики єдиного Китаю. І що я не збираюся цього змінювати. Це не зміниться. І тому приблизно в тій мірі, в якій ми це обговорювали. Справа в тім, що 13 січня на Тайвані відбудуться президентські та парламентські вибори. Поки що лідером рейтингів є кандидат від керівної демократичної прогресивної партії Лай Чінг Те. Чинний президент не балотується, бо вже був на посаді два терміни. Лай Чінг Те робить досить різкі заяви щодо боротьби за цілковитий суверенітет Тайваню. Але два основні опозиційні кандидати виступають за зближення з материковим Китаєм. Разом вони мають підтримку більшу, ніж у кандидата від влади, і ведуть переговори про висування спільного кандидата. Перемога опозиції на виборах зменшить вірогідність можливої війни за Тайвань. Чому зменшить? Тому що цей кандидат, який може перемогти, він може розпочати процес зближення з материковим Китаєм. Наскільки це буде і станеться, невідомо, але така ймовірність існує. І більш того, якщо так воно таким шляхом буде розвиватися, з ними напругу в регіоні, і не тільки в регіоні, а у світі, дуже сильно. Що з ними? Напругу. Тому що Китай та Сполучені Штати, для них Тайвань є головним цим каменем спотикання, окрім того, що є торгівельні воїни і тому подібне. І якщо зараз Сполучені Штати, вони трошки відійдуть, ну, принаймні, за якимось має бути якісь там гарантії, що той бізнес американський, тому чи та й взагалі європейський, який знаходиться на Тайвані, що його не будуть чіпати, що він збережеться, або принаймні буде можливість виїхати за необхідності, або якась можливо буде створена спеціальна зона, перехідна зона, поки цей регіон буде інтегруватися. Отже, є варіанти. І я думаю, що зіб'ють просто що... Тайвань, чи що? Ну, прошу, якщо будуть кандидати, які прокитайські, так вони почнуть зближення власне з Китаєм, то виходить, що Тайвань просто зіб'ють, якщо Сполучені Штати нічого не будуть робити. Геополітика – це складна річ, не можна казати, що зільють, не зільють. Давай так, якщо тайванці проголосують за президента, який розпочне перемовини про зближення з Китаєм, до чого тут Сполучені Штати і злив? Це зробили самі тайванці, вони проголосували. Це ну, а чому тоді Ненсі Пелосі так швиденько летіла на Тайвань, коли там було напруження? І після, ну, точніше, Ненсі Пелосі створила напруження своїм польотом на Тайвань.
великому рахунку, за що врешті-решт були розірвані військові стосунки, і тепер тільки зараз вони поновилися. Тут їх не було. Мені здається, що ця тенденція загалом дуже не дуже хороша, тому що, знаєш, коли геополітичні гравці можуть пожертвувати якоюсь маленькою державою заради того, щоб просто настав якийсь такий баланс, якось нас це має теж хвилювати. Безумовно, нас це має хвилювати, тому що ми теж є країна, яка залежить від партнерів. Ну, ми зараз про що говоримо? Що якщо раптом станеться так, що нам не дають гроші, нам не дають снаряди, у нас починаються величезні проблеми та труднощі на фронті, і, до речі, не тільки на фронті, але і в тилу, тому що гроші, які нам дають, вони йдуть на забезпечення соціальних статей нашого бюджету. Тобто це зарплати вчителів, це зарплати лікарів і тому подібне. І це, безумовно, важливий момент і елемент стабільності нашої гривні, стабільності в нашій країні. Але ти не зовсім правильно кажеш, коли кажеш, що маленька країна може стати розмінною монетою. Може, не зараз, не так це працює. Я ще раз тобі кажу, вибори, які там мають відбутися на Тайвані, вони можуть допомогти врегулювати цю ситуацію без озброєного конфлікту, без ескалації, без взагалі підняття, так би мовити, ставок. Подивимося. Я ще раз кажу, я сподіваюся, що зустріч, яка відбувається буквально зараз днями, вона відбувається в Сполучених Штатах, вона допоможе врегулювати це питання, і не тільки це питання, вона взагалі допоможе створити, напевно, новий світ, двополярний. Давай ще двома словами згадаємо про те, як себе поводив на цій зустрічі представник Росії, який там таки опинився. А він там був. Так, там був якийсь там віце-прем'єр, здається. І... Віце-прем'єр, так. І, до речі, його обирали дуже за складною процедурою, тому що шукали людину, яка не буде під санкціями Сполучених Штатів, і знайшли лише його. То врешті, так, тільки він був від Сполучених Штатів. Там ще Путін під санкціями Сполучених Штатів, до речі. Сам Путін не під санкціями. Це не під санкціями, але радник Держдепу Меттью Міллер тонко натякнув, що є інші механізми, крім того, що ну, там могли би його затримати за те, що він... воєнної злочинності, були інші механізми. Якщо там Сполучені Штати не ратифікували так Римський статут, то вони мали можливості. І тому, власне, Путін не ризикнув, або його вже насправді і немає. Як він себе там поводив, щоб його навіть там чути не було і видно не було? І не було. Так, йому насправді тонко натякнули про те, що він не на рівних там умовах з усіма іншими, і, власне, протокол щодо нього відрізняється. Ну, слухай, а якщо врахувати, що в самій Росії оцей захід, який відбувається в Сполучених Штатах, навіть не висвітлюється, теж складається враження, що вони намагаються максимально від нього відійти. Типу, нас там нема, давайте зробимо вигляд. Висвітлюється. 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 Просто видно, що не дали якусь там, типу, їм розпорядку, сутєрку. Як це висвітлювати, розумієш? У них немає темника, як це треба висвітлювати. І все, що вони роблять, це вони підсміюються над... там словами Байдена, думають про якісь деталі, розказують, що там червона доріжка була недостатньо ворсиста, і все в цьому роді. І взагалі Сі Цзіньпінь молодець, і ми з ним. Ну, добре, що вони так собі вважають, що Китай з Росії. Але як воно є насправді, зараз пропоную долучити до нашої розмови, до нашого ефіру експерта. З нами на прямому зв'язку Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики України. Пане Володимире, наше вітання вам. Вітаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. То що ж там у Сполучених Штатах? Про що домовилися, на вашу думку, і наскільки це важливо для нас? Путін, боронь Боже, Сі Цзіньпінь та Байден. Я пожартую зразу. Вони домовились про Путіна. Отлично. Точніше, про те, що він з ними, ну, так би мовити, їм не рівня, а десь збоку має знаходитись. В той час, як, ну, ми почули багато дуже цікавих фраз від обох лідерів, від Сі Цзіньпіня, в тому числі про те, що світ, планета Земля достатньо велика, щоб вмістити двох, не трьох, а саме двох, та? І Китай, і Сполучені Штати, от, з їхніми так, ну, системами, умовно кажучи. Тобто, ну, за великим рахунком, я так скажу, що це була такий крок до розрядки у двосторонніх відносинах між США і Китаєм.
І перш за все, звичайно, йшлось про їхні двосторонні відносини. Всі інші питання були другорядними, бо вони залежать від того, як до них будуть підходити ці дві сторони – Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка. Поки що, якби ми такий сигнал якби отримали, що поки що конфронтації не буде, буде курс на співробітництво. Але враховуючи, що це співробітництво буде конкурентним, воно може бути таким суперництвом навіть, я би так сказав. Але принаймні прямого зіткнення, прямої війни чи якихось бойових дій між Китаєм і Сполученими Штатами найближчим часом принаймні не очікується, і цього не хочуть і не прагнуть обидві сторони. Тому мені здається, я зараз ризикну, так би мовити, спрогнозувати, що, мабуть, оця зустріч в Сан-Франциско чи неподалік Сан-Франциско може пізніше війти в історію як початок формування якогось нового двополярного світу, де буде два полюси. Принаймні, Китай претендує на те, щоб бути другим полюсом. Це ще не гарантовано, що в нього це вийде. Не гарантовано, що так от станеться, що якась частина світу переорієнтується на Пекін як другий полюс. Але принаймні у них є амбіція, у них є претензія, і вони цю претензію фактично озвучують, пред'являють і ставлять, так би мовити, свого партнера по переговорах, Джозефа Байдена, перед фактом таким. От як буде реагувати на це і Сполучені Штати, і світ, і інші учасники міжнародних відносин, ми побачимо. Але мені здається, що це тут було посіяно зерно майбутнього двополярного світу. Загалом зустріч між Сі Цзіньпіном та Байденом прийшла, якщо не нейтрально, то навіть трошки позитивно, так можемо вважати її такою. Але потім, після цієї зустрічі, Байден все ж назвав Сі Цзіньпіна диктатором. На вашу думку, чому так? Це була провокація журналістська, в типовому журналістському стилі. Він не хотів так говорити, просто його поставили в таку ситуацію, де він не знайшов нічого кращого, ніж це підтвердити. Журналіст його запитала, нагадала йому, що ви називалися Цзіньпіня диктатором, от ви тепер з ним знову зустрілись, чи не змінили ви свою думку. Ну і замість того, щоб віджартуватися, чи просто сказати no comment, Джозеф Байден вирішив серйозно відповідати, оскільки він, мабуть, все-таки розуміє, що він перебуває в стадії виборчої кампанії. Перш за все, його аудиторія є його власні виборці демократичної партії, які вважають, що Сі Цзіньпін диктатор. Тому Джозефу Байдену довелося це підтвердити, але в трошки такий спосіб, примирливий, я би так сказав. Він просто сказав, що я тоді вважав, що назвав його диктатором, бо система влади в Китаї не така демократична, як у Сполучених Штатах. Китайці зреагували достатньо швидко, назвавши ці слова маніпуляцією, що, мовляв, Китай теж демократична система. Це не викликало якогось величезного такого скандалу і розриву відносин там чи нових якихось демаршів з китайського боку. Все-таки китайці приїхали миритися. І це була їхня стратегічна ціль цього візиту. І покращувати відносини з США, перш за все, мабуть, все-таки економічні. Про це можна довше говорити, не думаю, що зараз ми не вкладемося. Так, зрозуміло, що економіка була дуже важливим моментом, хоча і всім керувала, безумовно, політика. Пане Володимире, дивіться, зараз ця зустріч сталася тоді, коли не можна сказати, що у Сполучених Штатів все гаразд в плані внутрішньої політики. У них є певний розбрат, і цей розбрат в тому числі відбувається на допомозі України. До речі, і Ізраїлю в тому числі теж. Але на допомозі України. То давайте трошки про це поговоримо. А що ж все ж таки там є? У мене така позиція, треба просто перечекати. Зараз доведеться, скоріш за все, цю допомогу поставити на певну паузу, але вона все одно поновиться. Я би так сказав. Можливо, варто вже нам ці внутрішні процеси в Сполучених Штатах
розглядати як певні кризові моменти внутрішньої політики. Так, звичайно, виборча кампанія, звичайно, чутливість до політичної конкуренції підвищена зараз і таке інше, але мені здається, що з часів президентства Дональда Трампа Сполучені Штати все-таки суспільство, перш за все, їхнє суспільство, громадяни, вони все-таки перебувають в якійсь певній внутрішній загостреній конфронтації. Це не просто політична конкуренція, це щось ну, дещо гірше. Я би так, ну, всі говорять там про кризу демократії, як глобального такого. Але от в Сполучених Штатах вона фокусується якраз на цій країні найбільше, мабуть, виопуклюється, і ми її в усьому світі бачимо і спостерігаємо. На превеликий жаль, питання допомоги Україні чи питання безпекові, питання навіть національних інтересів Сполучених Штатів у міжнародному такому масштабі стають жертвами внутрішньополітичної боротьби. І ну, дуже сумно, що американським політикам важливіше перемогти свого внутрішнього американського опонента, ніж ну, принести користь своїй державі, своєму народу в довгостроковому плані. Тому мені здається, що ми ризикуємо дуже сильно зараз, більше навіть ніж Ізраїль. Ми більше, гостріше потребуємо американської допомоги, бо ми воюємо не з Хамасом. От, і це питання підвисає. Як мінімум підвисає до середини грудня, де буде пауза між такими невеликими святами, День подяки 23 листопада і Різдво 25 грудня. От в цей момент десь посередині ще можна буде якось це проголосувати, якщо нам дуже поталанить, а якщо ні, то це буде вже аж друга половина чи середина, після середини січня, де теж нам нічого не гарантовано. Ключова проблема, от це в чому проявляється, це те, що ці дані питання конгресмени пропонують, і не лише конгресмени, їм теж пропонують голосувати у пакеті, в пакетах. І в пакеті пробують поєднати непоєднуване. Я маю на увазі зараз не поєднати Ізраїль з Україною, допомогу Ізраїлю з Україною, а питання внутрішньополітичні. Такі як зараз новий спікер, новообраний спікер Палати представників Майк Джонсон пропонує в пакет включати там виділення коштів на будівництво стіни з Мексикою, на ускладнення міграційної політики і навіть на скорочення витрат на утримання податкової системи Сполучених Штатів. Тобто абсолютно політичне питання. І ну, це такі питання спеціально висуваються, щоб Білий Дім не зміг на них погодитись. І це насправді загрожує нам певним клінчем внутрішньополітичним в США. І ми можемо чекати цієї допомоги не місяць, не два, а ще й довше, враховуючи те, що чим ближче до дня голосування, тим більше в США, да, це листопад наступного року, вже менше року залишилось до виборів, то чим ближче до дати голосування, тим пристрасті протистояння будуть сильнішими. Тобто наші шанси будуть з часом погіршуватись. В ідеалі, звичайно, вирішити це питання треба було би ще в цьому році і наступний рік мати резерв фінансування і бути впевненим, що ми зможемо протистояти агресії і зможемо утримувати економіку, державу, соціалку і так далі, принаймні до зміни влади, до інаугурації новообраного президента, називаємо так, в нашій країні-партнері, Сполучених Штатів. Про те, що допомога від США, очевидно, затримується, все ж таки ми не залишилися самі, і європейські країни, які раніше дуже так ретельно стежили за тим, що робить США, і тільки після цього допомагали нам певними видами озброєння, іншою допомогою, зараз вони починають перебирати на себе пальму першості. Чому перестали озиратися, і чи надовго це, власне, чи зможемо протриматися з їхньою допомогою?
Ну, це справді та альтернатива, яка у нас є. Європейський Союз справді має кошти, і держави, члени Європейського Союзу, мають кошти, і вони гостріше відчувають російську загрозу. З іншого боку, якщо Америка, так би мовити, проявляє певну слабкість політичну, перш за все, в даному питанні, то вакуум заповнюється іншими гравцями. В Європі це, перш за все, Німеччина, яка проголосила намір там в наступному році подвоїти нам допомогу з 4 мільярдів євро до 8. Сьогодні з'явилася інформація про Нідерланди, які обіцяють нам 2 мільярди євро на наступний рік. Ну і інші країни так само. Ми знаємо вже про оголошення, там анонсування, точніше, 500 мільярдів євро від Європейського Союзу на наступні 4 роки. Але, знову ж таки, це ще не факт. Бо рішення анонсоване, але воно ще не ухвалене, і нам доведеться знову чекати середини грудня, 15 грудня, на засіданні Європейської ради ці питання мають вирішуватися, в тому числі там і санкції по Росії і таке інше. Тобто ми зараз перебуваємо в певному такому моменті, коли все більше і більше невизначеності у питаннях спроможності Заходу надавати нам допомогу, перш за все, фінансову, ну і за цим тягнеться військово-технічна допомога. Думаю, все-таки, що з військово-технічною буде простіше, а от з фінансовою, з такими довгостроковими проектами, з десятками, ну там умовно, 50 мільярдів Євросоюзу, 62 мільярди Сполучених Штатів, які вони анонсували, ось цим у нас в наступному році, ну, думаю, що можуть виникнути значні проблеми. Пане Володимире, зрозуміло, але і так само зрозуміло, що так чи інакше основне буде вирішуватися на полі бою. От за цим ми будемо дуже ретельно стежити, вірити в Збройні Сили України, дякувати їм. І ми вам теж дякуємо за розмову. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики, зараз був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося. Колись історики, вивчаючи цей період, будуть казати, що трансформація європейських та демократичних інституцій загалом розпочалася з війни в Україні. На жаль, після Другої світової війни не були враховані ризики, а тим більше гібридні. Тому певні реформи стали необхідною умовою виживання. Так, не тільки Україна має реформуватися, щоб стати частиною євроспільноти, а і ЄС має змінитися заради захисту демократичних принципів. Напевно, саме в цьому і полягатиме основне призначення цієї зими, як підготовчі до вирішальної битви. І вже немає сумнівів, що навесні під час головного бою, який має поставити крапку у багатовіковій війні проти багатовікового агресора, поруч із Україною буде стояти як стара Європа, так і молода, як західна, так і східна. Бо ми є невід'ємною її частиною. І цю зиму ми подолаємо, хай якою важкою вона буде, бо в нас є наше могутнє військо. І хай вірити в Збройні Сили України в минулому році було найпростіше, але в цьому це дуже і дуже важливо. Андрій Булгаров та я, Надя Ліра, працювали для вас цього вечора. Зафіксуйте собі цей рух.